підтримує. Депутат Верховної Ради зібрав представник Всеукраїнської асоціації консультантів України. Він був на особистому нараді, де я ставила питання про виконання зобов'язань, та він відмовлявся мені під протоколом про те, що гроші перераховують, так і додані не перераховані гроші, а другі не зобов'язані. Ім'я Олексія Журавка, добре відомо на Херсонщині. Інвалід першої групи за короткий час встиг отримати декілька нагород і звання почесного громадянина міста Цюрюпинська. Пік його підприємницької діяльності припав на часи прем'єрства Віктора Януковича. Почалось тут з торговлі, їм почали давати льготи по торговлі нефтепродуктами, газом. Протягом кількох років підприємство Журавка офіційно перераховувало на рахунки місцевих органів влади значні кошти. Влада із вдячністю не забарилася. Це відчула на собі Людмила Тихарець, місцевий приватний підприємник. Вона започаткувала свій бізнес, який потім перетворився. Зможете політати збивати трансляції? Дело не в батарейках, там чтобы картинка была не дерганая, да. Смотри, как камера. Как я разумею, да, да, да. Камера стабилизирована, если повесить телефон, там вообще ничего видно не будет. Я про это думал, поэтому... А с камеры на флешку тебе? Да. Ну я могу перелить.